Україні загрожує епідемія інфекційних хвороб, насамперед туберкульозу, бо у лікарнях, поліклініках і навіть пологових будинках фактично вже немає вакцин навіть для новонароджених. Найважча ситуація саме із протитуберкульозними щепленнями. Їх роблять немовлятам у перші 5 днів життя, але з березня, зокрема у Рівненській області, дітей майже не вакцинують. Далі цікавий момент. На складах повно російської вакцини, проте користуватися нею начебто заборонили у Міністерстві охорони здоров'я. Чому і які наслідки це може мати для України, з'ясовував наш Павло Шамшин. Перинатальний центр Рівненської області. Щодня тут з'являються на світ десятки малюків. У перші дні життя дітям обов'язково мають зробити щеплення від гепатиту та туберкульозу. Але відповідних вакцин у пологовому центрі немає. Можете заглянути в наш холодильник, де зберігання вакцини, він пустий. Це є проблема. Мами питають, вони хочуть робити прививки своїм дітям, але ми, на жаль, їм відмовляємо, тому що вакцини на даний момент немає. Якщо раніше, говорять медики, породілі часто відмовлялися від щеплень для новонароджених, то нині усе навпаки. Від початку року на Рівненщині не щеплено понад 4 тисячі малюків. Ми вже кілька місяців взагалі не отримуємо ніяких вакцин. І на сьогоднішній день в наявності практично вакцин нема. От тому ми раніше ми мали проблеми з тим, щоб батьків умовити проводити щеплення. Зараз батьки ходять за нами, щоб ми зробили щеплення. Тобто ситуація радикально поміняла. Сыночек родился 4 июля. По поводу вакцины БЦЖ нам сказали, на данный момент нету. Мы бы хотели ее сделать, так как сейчас распространенная болезнь туберкулеза. Ну, мы бы были рады, если была бы эта вакцина. Я бы хотела, чтобы для моей дитини зробили щеплення. Ну, не знаю, коли. Подібні проблеми не лише на Рівненщині, а й по всій Україні, говорять медики. Найскладніше із протитуберкульозними вакцинами. Дітей не щеплюють вже 4 місяці. Це протитуберкульозна вакцина російського виробництва. Лише на складах у Рівненській області таких препаратів більше 20 тисяч. Однак користуватись ними медикам заборонено. Жодних претензій до цих вакцин у лікарів немає, проте з березня ними не прищепили жодної дитини. Справа в тому, що дія сертифікату закінчилась 12 березня 2014 року. Але справа в тім, що на цю вакцину повинен бути нам додатковий дозвіл. І якщо закінчиться дія сертифікату, ми її просто не можемо використовувати. Така вказівка законодавства. Дозволити використання цих вакцин може лише уряд. Він же мав би подбати про закупівлю інших препаратів, якими повинні щеплювати дітей. Але Кабмін, за словами медиків, досі не оголосив навіть про проведення тендеру на придбання вакцин. Тим часом у медзакладах їхні запаси вже майже повністю вичерпані. Фахівці застерігають, якщо найближчим часом ситуація не зміниться, вже за кілька років в Україні може спалахнути епідемія інфекційних хвороб, у першу чергу туберкульозу. Рівень захворювання на туберкульоз в нашій країні є дуже високим. І при відсутності вакцини, яка попереджає захворювання на цю смертельну, скажімо так, хворобу, він буде зростати ще більше. І набагато легше попередити це захворювання, аніж потім його вилікувати, витрачати кошти батьків, кошти держави, зусилля, прикладати максимально зусиль для того, щоб побороти цю проблему.